Лариса Орейська – власниця приватного будинку в селі Баловне. Обігріває його взимку газовим котлом. У листопаді 2020 року за 180 кубів використаного газу сплатила 1633 гривні. Як були морози ось недавно, два дня чи три, то було холодно на одиниці. Ну, більше ми не можемо включити, тому що це гроші для нас великі. Ще ніколи по такій ціні, майже 9 гривень, ми не платили. Про можливість зміни газового постачальника жінка знає, та куди звертатись – ні. Говорить, онлайн-сервіси, де можна швидко подати документи та заявку на заміну, в неї не викликають довіри. Ми люди пенсійного віку, допустимо, моя мама там 75 років, її сусідка 80 років. Ну як ми можемо онлайн це все нажимати, виходити, заходити туди? Це треба бути досвідченим у цьому. А це Вадим Жепало. Він також живе в селі Баловне і також має індивідуальне опалення будинку. Кілька років тому перейшов на сплату усіх рахунків в інтернеті. Говорить, це не важче, ніж користуватися соціальними мережами. У листопаді 2020 року подав заявку в онлайн-сервіс до постачальної компанії, яка пропонує нижчі ціни на газ. Заключив договір на річну сплату ще за ціною 5 гривень 45 копійок. Очікує першу платіжку 15 грудня. Давайте підрахуємо. Якщо вартість зараз складає 8,9 гривень у мого попереднього постачальника, тобто це майже 9 гривень, от за рік ми 2 тисячі кубів – це 18 тисяч гривень. Якщо це сума 5,45, то це вже складає 12-11 тисяч гривень. За 6 тисяч гривень, мені здається, є можливість трошечки напружитись і трошки зробити те, для того, щоб зекономити ці гроші. Змінити газового постачальника в Україні можна було ще з 2015 року, але тоді таких компаній фактично не було і державна ціна була завжди нижчою. Від 1 серпня 2020 року держава не контролює ціну на газ, а це означає старт конкуренції між постачальними компаніями. В цьому випадку населення ризикує лише відмовою постачальника в приєднання до обслуговування, говорить експерт з енергетичного ринку Андрій Зінченко. Залишитися без газу зовсім, мабуть, буде важко, тому що є постачальник «Остальної надії», який на 2 місяці буферізує проблеми, які можуть виникнути. Тобто у людини в будь-якому сенсі буде 2 місяці, тобто 60 днів, для того, щоб вирішити ті питання, які можуть з'явитися. Тобто суттєвого ризику нема. Головний ризик полягає у тому, що практично ніхто у нас сьогодні не має з цього приводу досвіду. В Миколаївській області постачальна компанія «Миколаївгазбуд» фактично була монополістичною постачальною компанією. Вартість газу для її абонентів коштує 8 гривень 90 копійок. Складову такої ціни в компанії журналістам Суспільного не коментують. Зараз на вільний ринок вийшла національна постачальна компанія «НАК «Нафтогаз України», яка пропонує місячний тариф 6,33. Станом на початок грудня її абонентами є 360 тисяч українців. Подати заявку до цієї компанії можна через онлайн-банкінг та через сайт компанії, розповідає заступник начальника департаменту енергоефективності НАК «Нафтогаз України» Олексій Хабатюк. Це копія, скан, копія вашого паспорту, ідентифікаційний код, платіжка остання за розподіл природного газу, в якій зазначено, зокрема, ваш ідентифікаційний код, про який я казав. Це такий загальний перелік документів. Звичайно, в кожному випадку може знадобитися додаткові документи, тому що, наприклад, якщо споживач не є власником рахунку, то будуть потребуватися додаткові документи, як, наприклад, свідоцтво про право власності. Абоненту газоспоживання компанія може відмовити у обслуговуванні, додає заступник начальника департаменту енергоефективності НАК «Нафтогаз України» Олексій Хабатюк. Наприклад, що споживач є не, злісним неплатником, наприклад, то виникне питання, чи є доцільним переводити такого споживача. Тобто є право у постачальника відмовити. Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.